Привіт, мої хороші! Сьогодні п'ятниця, тому пропоную відкласти усі свої справи і зайнятися чимось приємнішим, наприклад, плануванням близьких вихідних. Буквально за мить ми презентуємо вам найкрутіші події, які цими днями відбудуться у Львові. А ви обирайте, що відвідаєте у першу чергу. З вами Тетяна Іванів. Поїхали! Пройде концерт «Моцарт у дзеркалі сучасності». У Львові покажуть виставу «13-та жінка». Скоро прем'єра фільму «Офісний розковбас». На створення концертної симфонії для скрипки та альта з оркестром Вольфганда Амедея Моцарта надихнуло звучання найкращого на той час колективу Мангеймського придворного оркестру. А тепер з його шедеврального твору черпає натхнення сучасний український композитор Юрій Ланюк і презентує симфонію «Переображенням». Цей вечір на вас чекають неймовірні експерименти з колористичними звучаннями у віртуозних партіях солістів та оркестру. Тому не пропустіть, дійство «Моцарт у дзеркалі сучасності» відбудеться 15 липня о 6 годині вечора у Львівській філармонії. Зовсім скоро львів'яни матимуть нагоду побачити чергову моновиставу від театру Марії Заньковецької «13-та жінка». Відомо, що головну роль знаної голівудської актриси німецького походження Марлен Дітріх виконує акторка Теодозія Зарівна. Постановка включає численну кількість найпопулярніших пісень Марлен, а також уривки з роману Ернеста Хемінгуея, таким чином натякаючи на історію любові цих двох творчих знаменитостей. Словом, це буде дуже цікаво, адже усю виставу гратиме лише одна особа, перетворюючися в різноманітні постаті з минулого. Постановка відбудеться 15 липня о 6 годині вечора. Українська вишиванка завжди була та буде найголовнішим вбранням нашого народу. Її надзвичайна колористика, загадкові знаки і переплетіння, багатий чи навіть розкішний вигляд вирізняє нас серед усіх націй і нагадує, що ми – українці, і цим потрібно пишатися. Нещодавно з такою ж щирою любов'ю до цього виду українського одягу стартував перший у Львові фестиваль дизайну вишиванки. Чим він найбільше запам'ятався львів'янам – дивіться далі. Фестиваль дизайну вишиванки. Як-не-як дивно, що такого славетного та символічного для українців дійства ще досі не було у Львові. І ось цьогоріч він гучно стартував вперше. З музикою, співами, танцями, показами мод, а найголовніше – численною кількістю вишиванок для продажу, виставок і, звісно ж, для вражень. Ми раді вітати наших гостей і, зрештою, наших партнерів, які беруть участь у першому фестивалі дизайну вишиванки. Мета проведення цього фестивалю є, перш за все, це є максимальна популяризація нашої вишиванки, яка поряд з нашою українською піснею, власне, і створює цей позитивний імідж і нашого українського народу, і, я кажу, робить нас великими. Тому це свято, на мою думку, на нашу думку, ми будемо популяризувати і будемо робити його традиційним. І я зараз декларую про це як керівник, про це, що наступний рік другий фестиваль також буде відбуватися у нас. На відкриття дійства запросили чимало учасників, кожен з яких презентував щось своє, цікаве та унікальне, починаючи від неймовірного вишиваного одягу і закінчуючи незвичайними смаколиками з узорами. Найважливішим та єдиним платним залом для відвідувачів фестивалю є виставка старовинної вишивки та аксесуарів від історико-краєвничого музею з міста Винники та музею народної архітектури і побуту імені Клементія Шептицького. На показ виставлено 6 зразків найбільш колоритного українського строю західного регіону. А доповнюють їх світлини авторства видатного етнографа першої половини ХХ століття Юліана Дороша. Предмети, експонати – це є з музею архітектури, а фотовиставка – це є надбання Винниківського музею. І от підібрані ті речі таким чином, що якщо уважно придивитися до фотографій, ви знайдете. Ви знайдете цю річ, але разом з тим ви побачите тип людей, ви побачите комплекс одягу цілком, від головного убору з прикрасами і взуттям, і в русі, що характерно. Розумієте? А коли є предмет, просто предмет, експонат лежить, він є цікавий вже з другого боку, бо тема сьогоднішньої цієї виставки, оцей фестиваль, це є вишиванки. Тому доповнено є різними вишиванками.
Дуже цінними та повними різних цікавих історій є аксесуари, представлені разом із вишиваним одягом. Серед молоді, та я думаю, що і старшого покоління, є головні убори заміжньої жінки. Тому що вже як її розчесали, розплели її, потім її волосячку вона вже не мала права показати. Це такий був звичай. І тоді накручували на голову намітку, спершу клали таку так, кембалку, таке кільце дерев'яне, закручували волосся, потім клали чіпець, який ви побачите сьогодні на виставці, і клали такі довгі рушникоподібні завої, перемітки, намітки, рантухи вони називалися, в залежності від регіону. І способи в'язання цих рантухів, цих переміток є дуже багато і різноманітне. Навіть часом село від села різнилося, але разом з тим вони вже загублені, тому що було легше на мотати, взяти хусточку на голову, закрутити собі. І вони вже, по суті, в 20-х роках, єдине, що на Львівщині, на Жидачівщині ще одягали, тільки просто по-іншому трошки. Це ті головні убори заміжньої жінки. Значить, це чіпці, а потім хустки переходили і способи в'язання хусток також різні є. Це дуже цікаво. На фестивалі можна було зустріти і неповторної краси костюми з відомого репертуару львівської опери, української постановки «Нателка Полтавка». Усі вони абсолютно відрізняються один від одного. Вистава доволі молода, 2-3 роки. Головна героїня Наталка має 3 наряди. Тут на виставці представлені 2 наряди. Це її весільний костюм, ми бачимо керсетку, так на Полтавщині називали, у Львові називають горсик. Бачимо фартух, бачимо нижню спідницю. Ось квіти носила якраз неодружена. Неодружені дівчата вони носили квітячі візерунки. Коли вже жінка була одружена, вона вже ягідки, он там ми можемо побачити, яка вже народила дитину, вона мала ягідки на собі або якийсь інший візерунок. Не обійтися на фестивалі і без вишитих картин. Цього разу свою чудову колекцію пейзажів презентував лікар-стоматолог за спеціальністю, але митець в душі Йосиф Цибуля. В обід приходжу трошечки шию, потім займаюся такими господарськими справами і обов'язково вечором перед сном то я знову шию. То для мене, я знаю, ну, хобі таке. Я шию лежачи. Ну, самі картини, складність їх в тому, що там дуже часто треба дивитись на схему. Там буває багато таких випадків, що тільки один хрестик наноситься на полотно і нитку відрізається. І, ну, і треба то все бачити. І я так от придумав собі такий метод, щоб шия не боліла, і отак вишиваю. Крім цього, у святковій 4-годинній програмі гостям було представлено світові джазові, українські хіти та класичні арії від заслужених артистів України. А родзинкою свята став фіналіст «Голос України» Володимир Окілко. Направду, це свято вишиванки, воно об'єднує всіх, об'єднує Україну, об'єднує весь світ. Зрештою, тому що зараз в кожному куточку світу, в світі носять вишиванку. І українці цим дуже гордяться, і ми так само маємо з того дуже велику насолоду. Завжди, коли є на потреба, нагода, завжди одягаю вишиванку, тому що, ну, це як атрибут. І в моїй сім'ї так само всі на свято Пасхи, на Різдво, на будь-який свят, ну, свято вишиванки, звичайно, в травні. І ми всі одягаємо, маємо не по одній навіть вишиванці, різні до кольору, до вибору. Тому ми шануємо, цінуємо це свято, і нехай в цьому фестивалю дизайну вишиванки бути, розвиватися, і гарних вам успіхів на майбутнє. Щира і тепла атмосфера, чудова музика, цікаві виставки та величезна кількість вражень. Ось яким запам'ятався перший день фестивалю дизайну вишиванки. Маєте ще нагоду відчути та побачити це особисто до 15 липня у Палаці мистецтв. Таке неможливо пропустити справжнім українцям. Давид Берішвілі, Оля Юнко, Роман Бучко, Львів.Арт. А ви знали, що мегапопулярний дідьо походить з невеличкого містечка Новояворівська? І ще до своєї всеукраїнської популярності щороку відкривав місцевий міжнародний фестиваль «Молода Галичина» одноіменною піснею.
Так от, враховуючи те, що його вже давно не було видно у рідному місті, цьогоріч він зробив для нього чудовий подарунок і виступив у якості гостя на традиційному дійстві. Звичайно ж, виступ пройшов дуже тепло та весело. Сподіваємося, що таких сюрпризів буде ще багато. А відео з концерту шукайте на його YouTube-каналі. Нещодавно в мережі з'явилася прем'єра композиції від Андрія Князя «Знаєш». І відтоді усі з нетерпінням чекають нового кліпу. Так, для нього ж потрібне натхнення і круті ідеї, чи не так? Тож, схоже, артист черпав їх у турі Норвегією, адже, повернувшися з прохолодної країни, взявся за роботу над відео. Про це він розповів у своєму інстаграмі та навіть поділився однією фотографією зі зйомок. Крім того, там є ще фантастичні фото з подорожі, тому швиденько заходьте до нього на сторінку, а ми з нетерпінням чекаємо прем'єрного кліпу. Тільки американці вміють створити такий фільм, щоб і страшно, і смішно. Наприклад, зовсім скоро на наших екранах з'явиться комедійний фільм жахів «Офісний розковбас», який розповідає про фантастичну пригоду на виробництві зброї. Якось усі працівники заводу випили енергетичний напій, котрий дуже дивно на них повпливав. Тому що замість того, аби краще працювати, вони прагнуть вбивати усіх, хто їх коли-небудь образив. Тільки головний герой стрічки Десмонд спізнився на задійство. І тепер йому не залишається нічого, як рятувати ситуацію та своїх колег одне від одного. Що він вирішить, побачити на прем'єрі фільму з 19 липня. Судячи з кількості відкритих виставок, у липні літо – це найбільш натхненна пора для митців. От нещодавно свою унікальну експозицію скульптури та живопису в музеї імені Андрея Шептицького відкрили Валерій Пирогов і Володимир Лузик. Хоч жанри дуже різні, вони чудово доповнюють одне одного. Буквально за кілька днів ми розкажемо і покажемо вам це та ще багато усього цікавого про форму кольору в нашому сюжеті. Традиційно до Львова завітає нова музична історія, натхнена неперевершеним Моцартом у вигляді фестивалю «Львів Моцарт». Цього разу дійство збере найкращих музикантів країни і усього світу, аби переконати вас у досконалості та неповторності класичної музики. Вже зовсім скоро відбудеться урочисте відкриття цієї події, яке ми неодмінно покажемо у нашому сюжеті. Зустрічайте прем'єру чергового комедійного шоу «І сміх, і гріх» з улюбленими коміками та блогерами країни у Львові. На вас чекає цілком нова гумористична програма, сучасний комедійний стиль, вражаюче світлове шоу, а також вибуховий музичний сюрприз від гурту «Рококо». Це буде круто, тому вже скоро зустрічайте цю подію в списку наших сюжетів. На цьому в мене все. Бажаю вам зустріти свої вихідні яскраво, весело та незабутньо. Однак в жодному разі не забувайте про улюблений Львів Арт. Долучайтеся до нас у соціальних мережах, підписуйтесь на YouTube-канал програми і обов'язково пишіть нам про усі свої враження від подій, які ви відвідали. А зараз ми прощаємося. З вами була Тетяна Іванів. Цілую. Па-па!